німців у Росії почали вербувати на війну проти України. Активну пропагандистську кампанію розгорнули в організаціях, які представляють інтереси їхніх етнічних меншин у РФ. Про це повідомляє, зокрема, видання The Telegraph. Зокрема, журналісти пишуть, що проаналізували матеріали російсько-німецького будинку у Томську. І там закликають людей робити пожертви на потреби армії РФ і відвідувати безкоштовні провоєнні концерти. А от в Новосибірську, приміром, проводили навіть саміти на підтримку вторгнення в Україну. І також закликали молодих людей записуватись до ПВК «Вагнер». The Telegraph зазначає, що факт такої пропаганди викликає тривогу і потенційну незручність для Берліна, адже так РФ фактично використовує німецьку культуру проти України.